дитячому містечку Казка святкували Геллоуін. На кілька годин його територію заполонили герої казок та фільмів жахів. Все це бачила наша Олена Міщенко. За парканом дерев'яної фортеці збираються відьми, водяники та лішаки. Столи прикрашені різьбляними кабаками, летючими мишами. Розвішані і попередження для гостей. Дитяче містечко Казка готується до незвичайних розваг, так званого хорору. Хэллоуин, он начинает набирать популярности в нашей стране. Ну, я так думаю, больше как лишний повод встретиться с друзьями, весело провести время. Потому что изначально же предыстория Хэллоуина, кельтские язычники его вообще праздновали как Новый год. До речі, у слов'ян ніч з 31 жовтня на 1 листопада теж мала магічне значення. В наших традиціях ми знаємо, як Велесова ніч або називається діди. Це якби пам'ятки предків наших. У ну, цей день звичайно варилася така козацька каша, тобто вона вжилася в кабаки. Тобто брався кабак, збиралося все сімейство в кучу, вирізалися всякі знаки. Як бачимо, традиції святкування цієї ночі і вшанування предків у кельтів та слов'ян дещо схожі. Крім кабака, запалювали і вогонь. Миколаївські козаки підготували фаєр-шоу. Поки діти розважались, козачата готувались до свого виступу. А поблизу дерев'яної фортеці людей побільшало. Чи не людей? Так получилось, это было спонтанное решение. Все женщины-ведьмы. Это прям жизненно. Я палач. Я приношу людям страх и смерть. Мне захотелось выделиться, и я думаю, это необычно. Некоторые люди подбирают ведьм. Я захотела палача. Поки дорослі розважаються по-своєму та демонструють хеллоуінські наряди, діти беруть участь у конкурсах, перемагають люту відьму, шукають летючих мишей і танцюють, аби не потрапити у пастки нежиті. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.